Я вважаю, що з Володимиром Путіним не можна ні про що домовитись. Я вважаю, що Росія – це агресивна держава, яка має тільки одну мету – це захопити Україну. І я вважаю, що сьогоднішній дзвінок президента Сполучених Штатів українському президенту – це і є визначення того, де друзі, а де вороги України. Сполучені Штати, американці і персонально президент Байден є друзями України. Ці стосунки, які є в Україні і в адміністрації Байдена, ще були закладені в 2014 році, тоді, коли ми проводили неодноразові багатогодинні розмови і разом з тодішнім віце-президентом США боролись за незалежність України. Зараз краще, ніж Байден і його адміністрація, напевно, важко назвати будь-яку адміністрацію в історії Сполучених Штатів, хто знає все про Україну. Тому що це люди, які достеменно володіють всією інформацією. І фактично дзвінок президенту Зеленському – це телефонний дзвінок з одного боку між президентами, а з іншого боку – це був дзвін для Володимира Путіна. Це саме те, Савік, чого він не очікував. Вся російська пропагандистська машина, звичайно, розповідала і очікувала, що Захід відвернеться від України. Це брехня. Захід не відвернувся і не відвернеться від України. І зараз, після того, коли є розмови, повинні ще бути додаткові дії. Тобто на зовнішньому секторі у нас зрозуміло, американці – це наші союзники, Європейський Союз – це наші союзники, НАТО – це наші союзники. Вони навчають українську армію, допомагають в навчанні, вони поставляють озброєння, вони вводять санкції, вони допомагають фінансово. Так само в Україні нам необхідно визначити, хто в нас вороги, а хто в нас друзі. Я вважаю, що зараз для президента вкрай важливо об'єднати всіх, підтримати добровольців, підтримати українські збройні сили, підтримати волонтерів, об'єднати все суспільство задля того, щоб вся українська держава боронила свою незалежність. Щодо того, які повинні бути подальші кроки. Я думаю, що об'єктивно це безпрецедентна позиція Сполучених Штатів по захисту України, і вона повинна конвертуватися. Що вона конвертується? Звичайно, що вона повинна конвертуватися в не просто сигнал, а в чітке послання Путіну про те, що ціна за агресію проти України буде рости. Стандартний підхід – це санкції. Сьогодні санкцій недостатньо. Я хочу ще раз це підкреслити. Це хороший інструмент, але недостатній. В сьогоднішніх умовах для України вкрай важливо номер один – отримання летального озброєння, зброї. Номер два – отримання найкращого обладнання для української армії. Номер три – це отримання фінансування. Тому що, на жаль, ситуація з державним бюджетом не найкраща. Іде постійне накопичення боргів. І так, як в 2014-2015 роках тодішній віце-президент Сполучених Штатів і я як прем'єр-міністр отримували кредитні гарантії від уряду Сполучених Штатів, сьогодні так само потрібна така підтримка для народу України і для українських збройних сил. Так само потрібна єдність з європейцями. Скажу відверто, мені взагалі не сподобалось те, що Путін добився можливості мати окрему розмову без президента Зеленського з канцлером Меркель і з президентом Франції. Це неправильні сигнали. Це погані сигнали. І ці сигнали підривають єдність ще й в самому Європейському Союзі. І було би не просто правильно, а було би вкрай правильно, якби так само швидко була організована зустріч по ініціативі наших французьких і німецьких друзів і партнерів разом з президентом Зеленським і не тільки, а й з іншими членами Європейського Союзу, наприклад, з президентом Європейського Союзу, який би прийняв участь в такій дискусії, щоб всім продемонструвати всьому світу, що Україна має всецілу підтримку. І наостанок. Мінський процес не просто заторможений, він в глухому куті. Російська інтерпретація Мінського процесу проста. Дайте можливість провести вибори для того, щоб легітимізувати бандитів імені Путіна на українській території. До Мінського процесу або до вирішення територіальних проблем України необхідно бути залучена Америка. Президент Байден це знає як ніхто. Я сподіваюся, що українська влада і український президент зроблять все для захисту української держави. Президента Зеленського пройшла, в принципі, трансформація поглядів. Тому що тоді, коли Зеленський став президентом у 2019 році, ну, він сподівався, в силу, напевно, різних причин, що можна сісти там, про щось домовитись з Путіним, дивитись в очі, не дивитись там, це вже 25-те питання. Але протягом двох років він усвідомив, що з Путіним домовитись
неможливо. З Путіним можна домовитись тільки про капітуляцію, а ми на це як держава ніколи не підемо. Так, він зрозумів, що ніякі домовленості з Путіним неможливі, що Путін може домовитись тільки одне – про капітуляцію України. Він чудово усвідомлює, що він як президент на це не може піти, а український народ це ніколи не дасть можливості зробити. З огляду ще й на розмову президента України з президентом Сполучених Штатів, я бачу, що Джо Байден чітко заявив, що в Україні є перспектива членства в НАТО. Там немає такої чіткої фрази. Але там є фраза про те, що якщо ви будете реформувати країну, то ми підтримуємо ваші євроатлантичні прагнення. Я переводжу на просту мову, це означає, що американська адміністрація зробить максимально все можливе для того, щоб Україна підписала план дій щодо членства в НАТО. Тому що всім зараз зрозуміло, іншої альтернативи, ніж НАТО, для України не існує. Тому що біля наших кордонів озброєна до зубів Росія, яка нікуди не подінеться. Вона історично завжди хотіла захопити Україну. Тому нам потрібна сильна армія і колективна безпека. Я окремо тільки хочу наголосити про сильну армію. Верховний головнокомандувач повинен приділяти зараз найбільше уваги саме Збройним силам країни. А уряд повинен приділяти увагу переоснащенню. Я вчора поглянув в деякі засоби масової інформації, оприлюднили інформацію про те, що завод імені Малишева, це той завод, який виготовляє танки, вдумайтесь, не отримує 2 місяці заробітну платню. Кожен день з заводу імені Малишева, який виготовляє танки, має виготовляти танки для української армії, звільняється 10 людей. І знаєте, скільки державного замовлення зроблено з боку уряду для заводу імені Малишева? 1 танкоплот на парад. Це злочинна безвідповідальність по відношенню до армії, до української оборони. І тут президент повинен взяти цю ситуацію під жорсткий контроль. Тому що американці зроблять свою роботу, а українці в першу чергу повинні робити свою роботу і боронити свою країну і турбуватись про власну армію.